Заборонено зберігання і розповсюдження, тільки не наркотиків, а політичної символіки. На систему освіти А – хрінова, Б – дуже хрінова, В – корупційна. Треба просто виступати в естрадно-цирковому училищі. Дуже часто звучить прізвище Шкарлет. Мсьє Шкарлет, ходімо в кабінет. Присів би він, звичайно, на щось інше, ну, потоки, значить, потоки. Вітаємо на Сокира шоу. Це Юрій Гудименко, це Віктор Трегубов, а це Татуся Бо. Татуся Бо не тільки 10-й номер у виборчому списку Демократичної Сокири до Київради, але і ще наш, зараз секунду, я зачитаю офіційну посаду Татусі Бо, спікерка партії з питань освіти. Ви всі її знаєте, вона топовий український блогер, фейсбучний до цього, жажешний до цього, мабуть, була наскальна письменниця. На заборі, так як ти. На заборі, так. Вона письменниця і умнічка, тому любіть її, знайомтеся особисто. Дякую, Юра. І раз уж ми тут зібралися поговорити з Татусею про освіту, давайте відразу поговоримо про черговий витвір Зе-команди. У дворику Червоного корпусу Київського університету імені Шевченка «Слуги народу» влаштували шабаш, тобто представили своїх кандидатів до Київради за участі президента Зеленського, Ірини Верещук і прочих досить дивних людей. Я нагадую, що згідно чинного законодавства це, наскільки я пригадую, не просто заборонено, а просто неможливо, тому що, згідно закону про освіту, політична символіка, якою був завішаний весь університет, весь внутрішній дворик, вона порушує просто на ура, тому що університети мають бути окремо, політика мають бути окремо. Там не тільки це, на хвилиночку. Дивіться, стаття 31, вона говорить про те, що, закону про освіту я маю на увазі, вона говорить про те, що заборонена будь-яка політична діяльність в навчальних закладах. Заклади вищої освіти, вони теж навчальні заклади, так само, як і садочки, так само, як і школи, так само, як ПТУ, тобто будь-які заклади, де учать людей, це навчальні заклади. І в них будь-яка політична діяльність заборонена. Окрім того, заборонено зберігання і розповсюдження, тільки не наркотиків, а політичної символіки. Окрім цього, іще шевченківці мені повідомили, що досить цікавий є там момент з університетом Шевченка. Статут університету забороняє, знову ж таки, будь-яку політичну діяльність, партійну діяльність і навіть, якщо я не помиляюся, громадську діяльність в університеті. І, зокрема, цим пунктом дуже добряче студентів ганяли під час Майдану. Тобто в 2004 році і в 2014-2013 році. Тобто студентам діставалося якраз за оце пункт через те, що вони десь там в аудиторіях окремо збиралися і обговорювали якісь там свої дії, координували, от уявляєте? Люди, які намагалися протестувати те, що це порушення закону, вони говорили про те, що в цей час не велося навчання, на сторінці університету вони так пояснювали, що це був вихідний день в університеті, там не було студентів і так далі. В законі в статті номер 31 закону про освіту не говориться ніякі виключення про те, що там субота, неділя, робочий, позаробочий, залучення студентів, незалучення студентів, викладачів. Таких виключень немає, немає таких винятків. Отже, вони все одно підпадають під порушення цього закону. Прикол ще в чому? Там взагалі такий просто, знаєте, така піраміда абсурду вибудувалась через те, що за 4 дні до цього Шкарлет в себе на сторінці МОНу публікує звернення про те, що політична діяльність в навчальних закладах там заборонена і цитує цю ж таки 31 статтю. Через 4 дні він виходить виступати там на цьому шабаші зелених в універі Шевченка. Я знаю, до речі, як їм виправити ситуацію наступного разу, як їм обійти обмеження. Треба просто виступати в естрадно-цирковому училищі. Це буде в межах програми. До речі, хороша ідея. Слухай, дуже часто звучить прізвище Шкарлет. Мсьє Шкарлет, ходімо в кабінет. Що це воно таке? І чи він такий єдиний виповзень із його заміною там, з поста міністра освіти, що зміниться на краще? Або це викидеш системи і замість Шкарлет-1 прийде Шкарлет-2? Я думаю, що наразі тенденція така, що якщо викинути зараз Шкарлета, то на його місце вільно підніметься теж Вітренко, його заступник, який зараз активно виступає, активно там з'являється в різних засобах масової інформації. Це один із викладачів, до речі, університету Шевченка. І наскільки я знаю, то він прийшов якраз по квоті Губерського. Через те, що Губерський підтримав цього Шкарлета, і Шкарлет змушений був взяти свого чоловіка, який буде присяде на потоки. Угу. Присів би він, звичайно, на щось інше, ну, потоки, значить, потоки. Татусь, окей, а стратегічно, що ми взагалі можемо зробити з українською системою освіти? От у нас є ректор Губерський, він же не один такий, хоча він, звісно, голова, він явище, це від Губерського до Поплавського. І як усю цю ректороту взяти і замінити? Розумієте, прикол Шкарлета в тому, що до посади т.в.о. міністра він був теж ректором університету в Чернігові. І він був ректором університету, його там називали в газетах наймолодший ректор України, найулюбленіший ректор Табаченика, найзавзятіший шанувальник там партії регіонів. Так, навіть це. А потім виявилося, що чувак приходить на посаду т.в.о. міністра, починають глибше копати в його творчість, так би мовити, і розуміє, що з цієї творчості більше 80% це сплагіачені тексти. Це ж не є плагіат. Але за законом, виявляється, за законом, якщо посадові вимоги не передбачають академічної доброчесності, то людину, яку зловили на плагіаті, її не можуть звільнити. Розумієте, в чому прикол? Тобто, у нас в директора школи передбачена академічна доброчесність в посадових вимогах. У нас, наприклад, в директора підприємства державного теж, здається, передбачена академічна доброчесність в посадових вимогах, а в міністра освіти – ні. Розумієте? Тобто директора з позиції директора школи, якщо його зловлять на плагіаті, його звільнять. Викладача університету, ПТУ, будь-якого викладача, якщо його ловлять на академічній недоброчесності, його теж можуть звільнити. Міністра освіти не звільняють. Ну це ж професійно. Знаєш, я маю тобі сказати, що проблема насправді і ширша, і стратегічна. Я взагалі не знаю, що робити з нашою вищою освітою, бо в мене кілька прикладів, в мене було кілька ж освіт, і я дуже добре пам'ятаю, наприклад, першу, це інститут журналістики, ще за Скопенка, і, ну, Скопенка мається на увазі ректор КНУ, в цілому, а так за Різуна. І там проблема була в тому, що нас, наприклад, взагалі не викладали світову історію. Чому? Нема викладача, нема затвердженого навчального плану. Не потрібна світова історія журналістам. Зате у нас була історія української журналістики, здається, на 3 семестри. Хоча там історія української журналістики – це кінець 19 століття, саме і початок 20-го. І ось ми фактично усі тексти української журналістики за той час можна було просто перечитати фактично за ці 3 семестри. Але був викладач, був навчальний план і все. От є викладач, ну треба ж людині щось їсти. Треба людині щось їсти, вона вміє викладати це, не вміє світову історію. Тому ви будете 3 семестри слухати те, що вам взагалі не упало, але зато будете мати диплом. А найкраще, як не дивно, спеціальність, де в мене найбільше питали, де явно просто хотіло, щоб я щось дізнався, щось вивчив, щоб я не був повним йолопом, це богослов'я. А я спочатку не розумів, чому так, а потім зрозумів, тому що богослов'я – це корпоративна освіта. Тому що після того, як ти випустишся, більшість, не я, але більшість піде працювати священниками, якщо вони будуть дуби, то це відіб'ється, їхній єпископ особисто прийде на цю кафедру і запитає, а вибачте, будь ласка, чого ви мені дубів виписали, і навіщо ви хліб їсте, і може мені піти до патріарха, щоб ви перестали це робити, ну тоді до патріарха, зараз до митрополита. Щоб цього у вас не було, бо ви не надаєте справжньої освіти, ви не випускаєте спеціалістів, які нам, як корпорації, потрібні. І ось там це працює, тому там справді намагаються щось дати і вкласти дітям в голови. А у світських вузах не намагаються. Справа в тому, що якраз це і повинно працювати навіть у світських вузах. Дивися, через те, що у нас є, наприклад, величезний такий вуз НТУ КПІ, да? Тобто технічний вуз, який забезпечує там левову частку інженерних спеціальностей в України. Тобто має випускати інженерів різних напрямків. Це і IT-технології, це і хімія, це і фізика, це і будівництво, це будь-які напрямки, там машинобудівництво я мала на увазі. От, і суть в тому, що навіть самі викладачі цього університету кажуть, що там, де в них немає співпраці із роботодавцями цієї сфери, там у них застаріла база, там у них проблеми з працевлаштуванням потім студентів. Студенти випускаються, вони не йдуть працювати за фахом, бо вони нульові, вони приходять на виробництво, вони не знають, що вони мають робити. От в цьому є якраз проблема, і тут якраз цікавий досвід залучення підприємств, таких великих підприємств, які готові вкладатися в підготовку своїх фахівців. І вони якраз будуть тим контролером якості. От. У нас же зараз, зокрема, якщо технічні, окей, з технічними, там, якщо на багато проблем закрити очі, ще півбіди. Ми беремо гуманітарні вузи. У нас знову в цьому році левова частка вступників, тобто більшість вступників – це гуманітарії. Я сама гуманітарій, я знаю, про що я говорю. Тут усі гуманітарії. І що виходить? У нас випускаються тисячі філологів, перекладачів, лінгвістів, даруйте на слові істориків, і ще різних гуманітарних фахівців, які насправді отримують декоративні дипломи. Давайте погодимося з тим, що ці дипломи, вони декоративні. Вони не несуть ніякої цінності. Через те, що на ці фахи можна вступати з низьким балом ЗНО. Через те, що вузи ганяються за цими вступниками, щоб їх не закрили факультет, щоб їм не об'єднали факультет, щоб їх взагалі не закрили, особливо в регіонах. Вони готові брати найдурнішого йолопа в місті і тягнути його до 5-го курсу, і навіть випустити, видати йому диплом. От, аби тільки в них була хоч якась заповненість. А це якраз серйозна проблема. Нещодавно мені хтось із наших шанувальників сказав, що у нас проблема навіть з наповненістю вузів, вузи переповнені. Ні, в нас вузів якраз занадто багато. Їх настільки багато, що у нас зараз вищу освіту мають прибиральниці в АТБ. Навіщо? Слухай, ми ж всі це застали. Ми всі застали те, як ПТУ перетворювалося на університети, академії. Це просто при нас було в 90-ті, коли вони отримали нові рівні акредитації формально. І там виходило, що аж не академія клінінг-менеджменту, і університет кулінарної справи. Вчорашня бурса, наприклад, купувала фактично, її називаю, франшизу в авіаційному університеті. І випускала пачками економістів, яким приходили, там, знаєте, контрольна робота, роздрукуй і підпишися. От, розумієте? Люди друкували, підписувалися і їхали, отримували дипломи. Да? Ну окей, їм там треба було дипломки ще списати в когось, щоб отримати диплом. Всі це бачили, всі це знають. У багатьох зараз на вулиці спиняємо людей, більшість людей не працюють за фахом через те, що причина перша – фах не містить стільки грошей, щоб людина могла там собі нормально заробляти своїм фахом на життя. Це я говорю, зокрема, про філологію. От. Друге – це декоративні дипломи. Скажи, будь ласка, Татуся, ми ж виходимо з якогось… Зараз Україна, наскільки я розумію, виходить з принципу, що міністр освіти має бути вченим. Так чи інакше, або ректором, або там кимось ще. Ні. Ця людина повинна мати досвід роботи в освітній галузі. Тобто ця людина може прийти з посади навіть вчителя. Якщо людина має системне мислення, розуміє, в якому напрямку має розвиватися галузь освіти, вона може навіть з посади вчителя звичайного прийти в міністерство. Так. Почекай. Так. Давай ще раз. Ми говоримо, що в нас система освіти А – хрінова, так. Б – дуже хрінова, да. В – корупційна, так. Г – наповнена цими динозаврами, які там ще з Брежнєвим в уси цілувались, да? Не було усів, окей. А, в брові. В брові. І тепер ми кажемо, що але ж там знайдеться людина, яка реформує нам освітоньку. Варто просто її знайти. Це Шкарлет, це другий Шкарлет, це Табачник, твою мать, це ще якесь лайно. Може, не треба тут шукати? Ну, може, як в армії зробити? В армії от цивільного міністра оборони призначають? Інколи. Ну, там є така теоретична можливість. І не обов'язково олімпійський чемпіон має бути міністром спорту, наскільки я пригадую. Він навіть молодим не зобов'язаний бути, незважаючи на те, що він міністр молоді. Да? Сергій Бубко смотрить на тебе, як на непокорившуюся висоту, але так. Насправді це досить таки розумна ідея через те, що цю галузь врятує людина системним мисленням і дуже толковий менеджер, який розумітиме, куди, в якому напрямку буде йти розвиватися ця галузь. Але це ми теоретизуємо. По факту все одно беруть якогось там доктора педагогічних наук. Я оце коли бачу оцю назву «доктор педагогічних наук», мені стає хріново через те, що стосовно Академії педнаук, я вважаю, що цю багадільну треба, отак знаєте, щоб прийшли хлопці Києва мий, отак знаєте, до чистого змили. Потім хлорочкою посипали, 5 років підсипали хлорочкою і соллю, а тоді це все знову ж таки змить і заново будувати щось нове, тільки не Академію педнаук. Так, через те, що це здебільшого якесь пристаніще теоретиків щодо педагогіки. Це я уникаю матюків, через те так говорю теоретики щодо педагогіки, тому що там без матюків просто тяжко говорити. Це заклад, який породив Лептонівну, наприклад. Лептонні боги, ви пам'ятаєте всі? Так, а тепер переходимо, я як фізик-теоретик, переходимо до практики. Щодо конкурсу. Минулого разу ми запитували у вас, якщо безвіз, не дай Боже, скасують, а така небезпека дійсно є, то з якою відмазкою вийде до народу президент Володимир Зеленський? І відповідь найкраща, яку ми обрали, була від Дмитрия Фірсова. Ответит по накатанной схеме. Послушай, я президент этой страны, мне 42 год, я не лох. Я же тебе прийшов і сказав, хуже не буде. Пане Фірсов, ви найкращий. Залиште, будь ласка, в коментарях свої контакти, за якими з вами можна зв'язатися, і передати вам ваш чудовий приз. Шановні друзі, і оголошуємо наступний конкурс. Як ви гадаєте, як би найвишуканіше карати тих падлюк, що займають державні посади, але при цьому мають сплагіачені наукові роботи? Свої варіанти відповіді залишайте у нас в коментарях, найкраще отримують приз. Це була Сокира Шоу. Підписуйтесь на нас в Телеграмі, в Інстаграмі, господи, в Тіктоку, як багато змінилося за останні тижні. Підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ще не підписані. І не забувайте про лайочки. Всім пока!